Дуже це жалко дітей. Це зовсім маленькі діти. Ну, вони ще могли жити і жити. Своїми відчуттями від дітей на світлинах ділиться школярка Уляна. 23 композиції представлено на меморіальній виставці, присвяченій загиблим у війні дітям. Розмістили її на майдані біля кінотеатру імені Шевченка у Хмельницькому. Співорганізатор виставки Віталій Савін каже, кожна композиція – це історія загиблої дитини. Загалом після початку війни майже 500 дітей втратили своє життя. Ось це лише декілька з тих історій, які вдалося зібрати саме в платформі пам'яті «Меморіал». У всіх куточків України географія досить широка. Тут є і діти, які втікали від війни, так зі Сходу приїхали, там, ну, з Миколаєва є хлопчик, який приїхав до Вінниці, він втратив своє життя. Багато дітей з Сумської, з Чернігівської області, з Харківської області. За словами Віталія Савіна, надалі з 2 по 9 червня виставка буде експонуватися у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Михайло Жила, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.